Робочі будні розпочинаються в Верховній Раді. Парламентарі повернулися з тривалої відпустки. У планах нардепів передовсім бюджет. На наступний рік «Слуги народу» обіцяють взятися за законопроєкт про олігархів. Тепер цей документ із понад 1000 правок готується до другого читання. Говорять і про кадрові ротації в Кабміні. Ближче до депутатів стали журналісти. Для них частково відкрили кулуари. Як зайшли у новий політичний сезон депутати та які мають першочергові плани, розповість Ірина Сисак. Майже 2 місяці канікул і до сесійної зали повернулися народні депутати. До роботи в осінній сесії беруться зі свіжими силами і ще літнім натхненням. Осінь така, як говориться на російському, предвкушаю. Передчували донині і журналісти. Ще влітку Дмитро Разумков пообіцяв, парламентські кулуари відкриє для медіа. Доступ до них, а відповідно ближче до депутатів, обмежили тільки но почалася пандемія. Поверх відкрили, але зміни втішені, бо потрапити туди може лише 40 людей. Я приїхав сюди у 6 ранку. Зайняти чергу для того, щоб гарантовано потрапити у кулуари. 40 людей, 40 карток – це дуже мало. Але дозвіл на роботу у кулуарах умовний, бо пересуватися другим поверхом журналістам можна, проте обмежено. Для ЗМІ створили окрему зону, а від депутатів тепер нас відділяє ось така стрічка. Насправді добре, що таки пустили. Правда, відкрили не повністю. До того входу, який входять і виходять депутати із фракції «Слуга народу», ми доступу не маємо. Депутати поверненню журналістів принаймні кажуть, що радіють, але зарадити нічим не можуть, хоча й підтримують. Мені особисто комфортно. Враховуючи те, як зараз це виглядає, мені здається, вам краще просто відкрити повністю кулуари. А поговорити у кулуарах є про що. У парламентарів багато питань, ще більше викликів. На порядку денному бюджет на 2022. До 15 вересня Верховна Рада України повинна отримати проєкт кошторису на наступний рік. А ще хвилюють народних обранців комунальні тарифи. Перед початком опалювального сезону скільки платитимуть українці взимку, знову говорять під куполом. На цю осінь приблизно в 1,5-2 рази піднімають тарифи на тепло, на гарячу воду, на газ. Переймаються нардепи ситуацією з коронавірусом. Під загрозою чергового локдауну хочуть захистити бізнес і пришвидшити вакцинацію. Реєструють постанову. Якщо у вас є підприємство, на якому вакциновано 80% і більше працівників, ви не маєте йти на локдаун, тому що ви забезпечені вакциною. Не забули й про деолігархізацію. Слуги законопроєкт про легальних багатіїв у цілому планують розглянути вже наступного пленарного тижня. Разом із документом про збільшення податків. До них подали 1000 поправок. Було б добре вже в другому пленарному тижні вересня перейти до голосування у залі. Ми підтримуємо реальну боротьбу з олігархами, але ми бачимо, таку симуляцію цієї діяльності заради піару. Заінтригували у монобільшості й кадровими перестановками. Хитатиме знову Кабмін. На вихід можуть вказати кільком міністрам. Нікого звільнять, нікого призначать, жодних імен слуги не називають. Можете ви стати міністром, можу я стати міністром. Може оператор наш стати міністром. Це будь-хто. У нас країна не обмежених можливостей. Хоча у ЗМІ пишуть, під ударом Банкової, міністри оборони, соцполітики, юстиції, а ще віце-прем'єри з питань стратегічних галузей промисловості. Планується 3-4 заміни кадрові, але ми не будемо їх анонсовувати заздалегідь. Чому? Тому що це шкодить роботи тому міністерству, про яке згадується. Головний принцип кадрової політики Зеленського – це те, що там немає ніяких принципів. І те, що там зрозуміти, нічого неможливо. Чому призначають? Коли призначають, коли звільняють, чому звільняють. У новому сезоні переформатувалася фракція «Голос». Більшість її нардепів, 11 з 20, заявили, створюють окреме об'єднання «Справедливість». Але його існування керівництво парламенту ще не підтвердило офіційно. Більшість фракцій не підтримує керівництво фракції, тобто Ярослава Железняка. Зважаючи на досить тісні стосунки, спікер не готовий здійснити наступні кроки, тобто оголосити про те, що в нас міняється керівництво фракції. Працювати депутати вирішили на повну силу. Вже у середу після засідання зберуться на позачергове. На порядку денному єдине питання – звернення до Конгресу США із закликом надати Україні статус основного союзника поза НАТО. Ірина Сисак, Юрій Усік та Олексій Тищенко, 5 канал.